Світом шириться новий штам коронавірусу – Омікрон. Вперше його виявили в Африці та Гонконзі. Тепер він є і у Європі. Кажуть, Омікрон заразніший за попередні штами, він стійкіший до нинішніх вакцин. ВООЗ поки збирають інформацію, аби офіційно заявити про ризики нового штаму. Та деякі країни вже вдаються до нових запобіжних заходів. А компанія Pfizer готова адаптувати свою вакцину протягом 100 днів. Оксана Глотоцька розповість. Нова атака коронавірусу на світ. Штам Омікрон, який вперше виявили в Африці та Гонконзі, вшестеро заразніший за Дельту. 32 мутації, яких він зазнав, забезпечують високу стійкість до вакцин. Такої думки деякі лікарі та дослідники. Однак у ВООЗ закликають не панікувати. Кажуть, їм потрібен час, аби з'ясувати усе про новий штам. Поки ж закликають не ширити паніки. Щойно цей варіант буде класифікований як такий, що викликає занепокоєння, необхідно буде провести дослідження по всьому світу. Ми хочемо бути здатними виявляти цей варіант, де б він не циркулював. Також дуже важливо проводити дослідження в полі і в лабораторії, бо, можливо, потрібно будуть зміни у діагностуванні, лікуванні чи вакцинах. Посадовці вважають, що зволікання може коштувати надто дорого, тож сьогодні міністри охорони здоров'я країн Великої Сімки зберуться на екстрену нараду. Попри те, що у Сполучених Штатах Омікрон поки не виявили, американська влада вже взялася розробляти план реагування на можливі спалахи інфікувань по всій країні. За даними ЗМІ, у Білому домі провели низку нарад за участі посадовців в галузі охорони здоров'я. Говорили переважно про можливі обмеження на подорожі з південної частини Африки та потенційні зміни в медичній сфері, зокрема про прискорення ревакцинації. Так чи інакше, у нас попереду складна зима. Наскільки складна, залежить від наших дій. Те, що ми бачимо зараз, я вважаю підтвердженням наших попередніх застережень. Чому так важливо, щоб люди вакцинувалися, а ті, хто пройшов повний курс, отримали бустерну дозу? Лікарі з ПАР, де виявили перших пацієнтів з Омікроном, повідомляють, що перебіг захворювання у більшості досить легкий. Серед симптомів – втома, головний біль і ломота в тілі. У хворих не зникає нюх чи смак і не знижується рівень кисню у крові. Більшість – люди до 40 років, переважно невакциновані. В Європу новий штам уже проник. Випадки зараження раніше виявили у Бельгії, Великій Британії, Італії, Нідерландах, Німеччині та Чехії. Ми занепокоєні. Деякі експерти кажуть, що цей варіант може бути небезпечнішим за попередні. Поки ми не знаємо достеменно, чи зараження ним переноситься важче і як він впливає на імунну систему вакцинованих і тих, хто одужав. Тепер 8 імовірних випадків виявили ще й у Франції. Якщо особлива небезпечність нового штаму буде доведена, компанія Pfizer готова адаптувати свою вакцину до нього протягом 100 днів, заявила президентка Єврокомісії Урсула фон Ляєн. А поки протягом 2-3 тижнів науковці збиратимуть інформацію про омікрон, а чиновники сформують спільний центр з аналізу ситуації. Готується оборонятися і Ізраїль. З неділі країна повністю закрила на 2 тижні кордони для іноземців. В'їхати вони зараз можуть тільки якщо отримують спеціальний дозвіл від урядової комісії. Однак ВООЗ закликала країни поки не запроваджувати заборони на польоти через новий штам. Оксана Лотоцька, Факти ICTV.